Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Полісся 2», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого полу прав усіх клубів, учасників змагань УЄФА. Професіональна футбольна ліга запрошує вас на поєдинок 12-го туру чемпіонату України серед клубів другої ліги ПФЛ, але перед цим послухаємо державний гімн України. Два наразі перебуває на другій сходинці, а ось Житомирське Полісся 2 на четвертому місці. І між цими командами три очки, тому, як полюбляють називати, поєдинок за 6 очок. Пошвидшу нашу перемогу, поговоримо про це згодом, показують нам склад Полісся 2, давайте штенько ознайомимось. Уліганець у воротах 99-й, по обороні зліва направо Свистун, Матіч, Авраменко та Шастал, в опорній зоні Панчишин, над ним вище Караман та Корж, зліва направо в атаці Йока, Вендел та Грохольський, головний тренер Щіль Гаутам. Далі будемо дивитися зараз по складу руху 2, Герета у воротах, номер перший, далі по складу 64-й Боцьків, 67-й Михальчук, 75-й Кітела. Зараз поки зник склад, я продовжу про нього вам говорити. Рух 2. Закидання туди вперед, хороше, але відтісняє тут свого візаві, здавалося би, атака триває, руху 2, удар по воротах і відкриває рух 2 рахунок в цьому матчі, швидка атака вдалась, здавалося, щоб там, що там вдалося перехопити Круло і вражає ворота суперників. Гравець руху 2, будемо дивитися повтор звичайно цього епізоду, як це сталося, дуже все швидко та динамічно, передача зі своєї половини поля туди в напрямок на атакувальних гравців і забиває гол капітан команди Андрій Кітела, забиває, Боцьків йому асистує, класна атака, дуже хороша, динамічна і дуже швидко, але варто відзначити, яку передачу видав Мілан Михальчук, тут здавалося, що Матіч відтісняє свого візаві, але тут просто удар і прошиває він тут ворота Віктора Уліганця. І маємо перший гол у зустрічі. І одразу ж швидкий, дуже швидкий. І, звичайно, що від цього гра, звичайно, що набуде дуже і дуже ще більшого напруження. В передачах при обробці м'яча. Зміщується в центр, шукає можливість для удару. Блокується, але Полісся 2 дебютує цьогоріч. Подача в штрафний майданчик, удар по воротах, хорошу подачу вилася. Вендел, Вендел тягне м'яч сам, Вендел удар пробиває по воротах з дальньої відстані, за меж. Подача, небезпечно в штрафному майданчику, лише ось ці наміри йти в атаку. І ці подачі стану, подача знову до штрафного майданчика, тут Шастал. Партнері, ну, підопічних, то, мабуть, що, власне, цим епізодом він невдоволений був. Така правим краєм, триває, підбирає м'яч під себе, продирається і падає на газон, але без порушення правил тут. І там з зусиллями одразу ж трьох гравців Полісся 2 відбилися. Ось щодо сезону, давайте поговоримо вже після цієї атаки. Подача з флангу, удар по воротах! 0-2 стає на 17-й хвилині, забиває рух 2 і забиває Михайло Дзюнь. Ось така атака полії руху 2 вдалася. Дещо здавалося би, віддали вони ініціативу своїм суперникам. А ось тут продерся гравець руху 2. І яка подача. Ну і ніхто не страхував. Там одразу ж троє гравців не могли розібратися. Ну тут бачимо на правому фланзі оборони. На правий фланг пішов Матей Матіч. Подача з флангу і виграв він тут рудьбу. Ну, перелетів м'яч Авраменка і Дзюнь пробиває головою в ближній кут. І рахунок уже 0-2, 18-та хвилина. І суттєво, суттєво ускладнює завдання для молодіжки Житомирського Полісся 2. Матчу, який станом на 22-ту хвилину, невтішний для Полісся 2, 0-2 рахунок на табло. Подача, хороша подача, Юрій Герета виходить і... Ай-яй-яй-яй, там щось дуже серйозне. Тобто по тому, що ми дивилися, будемо, звичайно, що очікувати ми на
І вже отримує свої хвилини Гаврилюк. Удар по воротах, здавалося би, можна вдало пробити, а зараз швидка атака вдається. Полісю 2, Йока, удар по воротах з дальньої відстані. Пробиває її. У 2 відзначалися Кітела та Дзюнь. Така Полісся 2 під ліву ногу собі прибирає. Зараз пробивати намагався. З контратаки це те, що вдається руху 2. Подача від Карамана, удар по воротах. Змінив траєкторію і десь опинився в тому місці, якому потрібно. Рух 2 в атаці, удар по воротах, не сильний удар. Тут сподіваємося, що другий тайм якраз подарує нам ці емоції. Рух 2 з м'ячем. Хороша, може, намагається накрутити, тут борються за м'яч, десь навіть непомітно, де м'яч зараз. Можливо, навіть десь 22 метри. Караман, удар по вороту! Хороший удар дається Ярославу Караману, і сильний. І якби там м'яч опустився трішки нижче, ми би побачили черговий шедевр. Ото небезпечний стандарт. Подача. Удар по воротах не вдається, прицільний акцентован. Чишин буде виконувати закидання в штрафний майданчик. Панчишин закидає, м'яч чіпляється, Йока накручує, Йока зміщується, пробиває Йока по воротах, хороший момент. Значить, це дало результат. Зараз атака Полісся 2, тягне м'яч Йока прострілює на Вендела, тут боротьба триває, намагається зачепитися Вендел за м'яч, ну але робить він це в лежачому положенні. Ну, але... Згадаємо, в першому таймі Ярослав Караван пробував по воротах, а зараз Трайков пробиває по воротах, Трайков рятує свою команду, Юрій Гарета, хороший момент, м'яч опускався, м'яч там, якби не Юрій Гарета, то м'яч би вже був у сітці і рахунок був би 1-2. Поки тягне м'яч сам Корнійчук. Передача хороша на Трайкова. Трайков вже біля лицевої лінії. Трайков подає удар по ворота. Хороший удар, яка ж атака пройшла. Ну, але цікаво, хто ж буде більш свіжим. Зараз рух 2 в атаці. Кітела, подача до штрафного майданчика, але, на щастя, для здаватися, так, можна пропустити третій, але потрібно відтіруватись. Хороша передача проходить, тут помиляється на виході Гарета, удар по воротах з дальньої відстані, блокується. Атака Полісся 2 триває, проходить, тут все-таки вдалося накрутити в цьому моменті, підбір за Поліссям 2, чи буде в цьому моменті. Знову рухівці відбуваються, ну, влаштовують цю фінальну навалу. Житомирські гравці. Удар з дальньої відстані. Гарета відбиває перед собою. І з другої спроби забирає м'яч до своїх рук. М'яч. Кітела. Кітела віддає передачу. Класно, передача проходить. Удар з дальньої відстані. Це так Колоса. Ось багато з'являється ось таких номерів. Там 55-й, 63-й. Десь вони стають популярними. Атака Полісся 2 триває. Простріл штрафний майданчик. Простріл вже до воротарського від... І зараз потрібно великими силами піти вже в атаку. Корнійчук довантажує туди вперед, в напрямку на Радзенікса. Проте матч 12-го туру між Поліссям 2 і Рухом 2 завершується з рахунком 0-2 на користь підопічних Івана Федика.